Шановні українці, я член Громадської ради доброчесності Леонід Маслов. Я хочу запевнити вас, що Громадська рада доброчесності – це на сьогоднішній день один з самих дієвих інструментів для того, щоб можна було поставити хрест на кар'єрі непорядного, недоброчесного судді. Я закликаю вас звертатися на наш сайт grd.gov.ua стосовно інформації, яку ви знаєте. Ви можете бути сусідом непорядної особи в мантії, ви можете бути стороною у справі, ви можете бути працівником суду або колегою непорядної особи в мантії. Будь ласка, повідомляйте нам всі випадки порушення суддями правил людської етики і професійної етики судді. Будь ласка, ми маємо реальне повноваження, передбачення статтею 88 Закону України про судоустрій і статус суддів, зупинити таких людей. Ми робимо це не одразу. Сьогодні у нас конкурс Верховний суд, завтра це будуть апеляційні суди, потім це будуть всі інші суди. Кожен суддя пройде через ці руки. Рано чи пізно ваше повідомлення, якщо воно обґрунтоване і містить певні доказові факти, то тоді ваше повідомлення разом з нашим супровідним листом ляже чорною міткою в досьє цього негідника. Будь ласка, займайтеся, з'ясовуйте всі питання, пов'язані з недоброчесною поведінкою суддів. Тоді наша судова система може бути очищена протягом 2-3 років. Дякую вам. А, чекай. Про вот этого, кого вы завалили, расскажи, как приклад. Вот это. Солодков? Да. Вот, наприклад. Солодков є суддею касаційного суду, вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ. Він був головою цього суду і не прийняв участь у конкурсі, але балотувався як член Вищої ради правосуддя, і дуже багато делегатів з'їзду суддів, які його мали обрати, дуже багато були заагітовані проти за нього. І він отримав за включення бюлетень 227 голосів. Потім за нього проголосувало таємним голосуванням 118 осіб. І він мав реальні шанси керувати призначенням суддів, а також їхньою взяттям їх під варту і порушенням кримінальних проваджень відносно таких суддів. Майже мав стати членом надсудової ланки влади. Я не буду його зараз оцінювати, бо це не етично як члена Громадської ради доброчесності писати про нього як про суддю, але я тим не менше взяв на себе таку сміливість написати про нього як кандидата в члени Вищої ради правосуддя, написати ту правду, яку збирали харківські активісти, написати про його художество стосовно подарункового рішення Кернесу, як він відпускав Іванющенка, як він залишав в силі ганебну постанову про російську мову в Харкові, як про його шалені майнові статки його і його родичів, і про участь безпосередньо його родичів у розкраданні землі в Харкові. І в результаті. Внаслідок цього він втратив голоси тих людей, які про нього нічого не знали. Їх було 118, а стало 104. Тобто 14 осіб, 104 особи, про них окрема річ. Вони мали свої якісь, вони все про нього знали, їх це не переконало. Але 14 осіб, коли прочитали статтю, не дали за нього свої голоси. І внаслідок цього він не став членом Вищої ради правосуддя. Я прошу всіх долучитися
до процесу блокування недоброчесних осіб в судовій владі. Вони можуть бути гарними професіоналами, і це саме небезпечне. Вони можуть виглядати дуже гарно, вони можуть відвідувати різні міжнародні конференції, семінари, вони можуть бути членами Венеційської комісії, вони можуть бути професорами, вони можуть мати гарні рекомендації. Але всі ці люди, так чи інакше, я не закликаю про політизацію там якусь небудь цього процесу, але всі ці люди, так чи інакше, замішані в неприємних речах, неприпустимих для того, щоб їх призначати. Якщо ми можемо переобрати депутата, зробити якийсь імпічмент, але або вигнати якогось президента, як це було з Януковичем, то з цими ми нічого не зможемо зробити до їхньої пенсії, до їхньої відставки за віком, до досягнення ними 65 років, а цей ценз може бути ще й підвищений до 70 років. Тобто ми протягом найближчих 15-20 років будемо мати цих людей, і вони будуть вирішувати долю всіх українців, вони будуть створювати судову практику, вони будуть створювати стандарти правосуддя. І якщо туди проникне особа, яка просто не платить комунальні платежі, наприклад, але просто кинула своїх дітей, не платить аліменти, не дбає про своїх дітей, або лається, або лається на людей в суді, в судовому засіданні, або поза межами судового засідання. Я не кажу про кримінальні речі, про підозри у кримінальних кримінально караних діяннях. Це вже не наша проблема, це вже забота інших органів. Але коли особа поводить себе як нелюдь, вона не мусить вирішувати долю українців. Одного українця і багатьох сотень і тисяч, мільйонів українців. Тому я хотів би, крім активного збору інформації, я хотів би, щоб всі долучалися до цього процесу. Цей процес – це не просто декоративний, це не декорація, це серйозний проєкт державний, який передбачає надання можливості громадянам висловитися. Ви всі рівні з членами Громадської ради доброчесності. Я не, коли кажуть, що там кого туди обрали, я лише транслятор, я лише присяжний, який є транслятором інтересів громадськості. Якщо люди володіють інформацією негативною про кандидата в судді, а у нас зараз всі судді стануть кандидатами в судді, і всі судді будуть проходити кваліфікаційне оцінювання, то ви, шановні українці, просто за допомогою мого посередництва просто поставите йому низький бал. І для того, щоб поставити цей низький бал, достатньо зайти на сайт grd.gov.ua, знайти потрібного вам кандидата і зареєструватися на цьому сайті і написати нам повідомлення. З вами можуть зв'язатися відповідальні члени Громадської ради доброчесності, щось уточнити. Але це означає, що в його досьє попаде негативна інформація, якщо вона відповідає дійсності, яка заблокує його подальшу кар'єру. Дякую за увагу.